Красила? Ну, а що, а що? Ну, я ще й брови накрасила. А як тебе звати? Мене звати Софія. Так, ви засікали время, коли я поставила цей градусник? Скажіть, будь ласка. Давайте, в 14:40 я його виймаю. Закохався. Покупалась. Я була покупана. Кажу, я покупалась. Ти народиш мені... Ні. Я аж заїкатись почала. Дочку ні, точно ні. Будь ласка. Будь ласка. Софія, гарне ім'я. Як наш парк. Ну, Боже, Ліра, я вже подумала, це якась собака скавучить. Ліра, хоч і бутерброди їсти, подиви. Другий бутерброд. Та й що? А я думаю, чого ти не відвічаєш? Це є і лише утром. Сові, по-друге, в мене там не приходять повідомлення, і по-третє, да, я в ефірі. Саме гарне ім'я Софійка. З днем рождения. Самое главное, крепкого здоров'я тебе, твоїм родним і близьким, мирного неба. Дуже дякую. Лера, тобі побажали приємно. Тобі. Дякую. Дохую. Та я поняла. Да. Та, короче, в мене біда. Оце відповісти на вам сообщення. Все правильно. Нельзя хотеть сына или дочку. Ребенок сам должен обозначать свой гендер. Да. Хто буде, той буде. То ти будеш в мені? Да, я жду Сашу. Брата. Я тобі зараз від... Карати. Лера. Вау. Я в шоці. Я аж заглохла. Спасибо велике. Боже, клас. Дуже дякую. Ти це бачила? Клас, спасибо. Треба казати, де подарок. Де? Я не брат, але можеш все одно говорити, що я твій брат. Реально, дуже-дуже дякую. Клас. Дуже гарно було. Ну, можеш всім говорити, що я твій брат. Лера, будемо казати, що ти мій брат. Я? Подиви, яка красна. Потрогай лоби мені. Та ні. Ні? А чому мені так жарко? Я не знаю. Ще й очі красні. Це із-за горла все. Ще й спина заклинила. Боже, це комбо просто. Комплект. Вам така жінка не треба. Больна. Слаба. Міряй температуру. Міряй. Ого. Ага. Окейчик. Треба вже вина. Ні, не треба вина бахнути. Не треба. Тобто ти кажеш, що в мене немає температури, да? Мені така треба. Больна, слаба. Та ну. Дякую за трояндочку. Виймай кип'ятильник вже. Ще хвилину. Дякую за квіточку. А взагалі, скільки треба його тримати? 10 хвилин? Ну, це вже нехай буде десь 7-8 минут. Нормально? Подойдет? Ні, якщо мама казала, якщо є температура, то вона вже набігла. Якщо нема, то не набігла. То 2 хвилини... Ні, в нас такий оце... Як він? Ртутний. Ні, це не ртутний. Спіртовий. Спіртовий. У мене своє СТО. Починемо. На Жигулі, ага, хорошо. Чекай, скоро відпустка і давай до зустрічі. Декорати 491 мм. Красиво, да? Як була, так і є. Лера, якийсь градусник у нас глючений. Окей, я жду. Він глючить. Вчора, я 4 рази міряла температуру, було 36,2, 36,2, 36,2. Зараз так само. Короче, нам треба новий градусник, Лера. Не купити такий градусник. Я його купила за 200 гривень. Вони взагалі галіві, реклама, не купуйте. Не купуйте, будь ласка, такі от спіртові. У кого є, то викидайте. Та як це 36? Ну це ж не може такого бути. Викинь градусник. Викинь градусник, це точно що. Короче, нема температури. Хай буде 36,6. Да. Електронне лучше всього. Ну, це треба купити тепер електронний градусник і міряти ним температуру. Антиреклама. Короче, це добре. Так.
Мені аж легше стало, я не знаю чого. Це самовнушання, ви поняли, коротше. От як у нас працює організм. Я на самом деле просто трохи вітерець з вулиці заходити, і мені легше. Фух, що, Лера, коротше. Виходимо, чи ще буде? Виходь. Виходить? Хочеш. Виходити? Кажіть, виходити чи не виходити. Якщо ви виходите, то я зараз вийду. Всю же секунду. Лєро! Шинішка, спасіба! Відпочиваєш? Так, відпочиваю. Гарнюня. Ні, не виходь. А якщо не виходити, то ще от хвилин 10-20, можу до 3 побути. І можна вже і 2 часи буду. Ні, 2 часи я не буду в ефірі, ти що? Я тоді, мені кажеться, як вийду з ефіру, так і впаду тут. Привіт, красотка, привіт. Ну, котрі ти бачила, ці теж тіктокери, дня, котрі більше по суспільному сидять. Ні, я так не можу цілими днями сидіти. Тіктокери, я, мабуть, не тіктокерша. Що в мене на... Ні, ну, час, ну, два. Ні, в мене колись, Лєр, знаєш, який в мене рекорд був? Що я в ефірі була в день? 4,5 часа. Ого. Це здуріти можна, чуєш? Але ж ти не здуріла? А? Але ж ти не здуріла? Ну, не здуріла. Може, і здуріла. Температури нема, то можна і шампуська випити. Я шампанське не люблю.